Ремонтні роботи у мікрорайоні Варварівка. Місцеві жителі залишились без газопостачання. Миколаївські рятувальники долучились до всеукраїнської акції. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Жителі мікрорайону Варварівка тимчасово залишились без газу. Причина – ремонтні роботи, які проводить підприємство «Миколаївгаз». 9 ранку. 48-річна Ірина Заїка готує сніданок. На цю годину газ є. Про те, що його мають відключити, дізналася із соцмереж. Жінка говорить, тиждень без газу витримає, тому що користується переважно електроприводами. В першу чергу влітку газ для чого? Для того, щоб приготувати їжу. І для цього в мене достатньо якихось електричних приладів, на щастя. Бо в мене електрична духовка, електричний чайник, ну, є мікроволновка, і там є якісь ще такі приспособи, скажімо так. Тому тут все більш-менш, я думаю, ми впораємось. Найбільше, мабуть, на щастя, це не зима, коли треба опалювати хату, але найбільша проблема – це все ж таки гаряча тепла вода, якою ми миємось, і помити голову, і таке інше. Ось тут дійсно цього не вистачатиме, тому що доведеться якось гріти тим же електричним чайником, спалювати ще електрику. Думки жителів Варварівки розділилися. Є літо, є жара, будемо готові шашлик. На дровах. Що? Ну, на неділю сказали, що відключить. З пенсії 1400. Нам треба по чуть-чуть. Шашлик. Який шашлик? Наоборот, зекономити. Газ же ж денежку стоїть. В оголошенні «Миколаївгазу» йдеться про відключення газу на термін з 29 липня до 8 серпня. 74-річна Тамара Коношко живе в Варварівці 20 років. Говорить, на її пам'яті це перше таке тривале відключення. Дуже погано. Одна плиточка є із цим самим. У мене теж сім'я, дітки. Это самое, надо зварить и утром встать им, это, приготовить завтрак. Будем куплять чайник. Плитка у нас есть одна конфорочная, а чайник треба купить, чтобы хоть чаю нагреть. Это самое. Ну, це так и будем обходиться. Ну, як це ж, я ж кажу, як це причина така, що действительно надо отключить, ну, треба було людям об'яснити, щоб ми тут не возмущалися і щоб ми не це саме. Близько 10-ї співробітники «Миколаївгазу» розпочали роботу з відключення. Журналістами спілкуються неохоче. Нам наряд прийшов, ми точно нічого не знаємо. Нам дали завдання ремонтної роботи. Поки закриваємо. Їдемо на сьогодні. Це там інженера, руководство, вони вам всі ці графіки в них. Не на камеру співробітники пояснюють, відключення пов'язане з ремонтом газорозподільчого механізму. О 10.20 газопостачання у Варварівці вимкнули. Усього в мікрорайоні 4260 абонентів «Миколаївгазу». На даний момент осуществляються ремонтні роботи. На даний момент здійснюються ремонтні роботи, а саме ремонт засувки на головній газорозподільчій підстанції. Тобто там підходить високий тиск. Відповідно, робити ремонт під високим тиском категорично заборонено. Тому заздалегідь були направлені листи до адміністрації, було вивішено на сайті оголошення, в соцмережах, з приводу того, що буде припинено газопостачання. А відповідно, потім буде і пуск при потраплянні до абонента. Скільки часу займуть роботи, поки що невідомо. Буде більше залежати від взаємодії. Тут буде більше залежати від взаємодії з нашими споживачами, тому що згідно з пунктом 7.17 правил безпеки систем газопостачання України, повторні пуски здійснюються тільки після потрапляння до абонента. Ви розумієте небезпеку, що таке газ. При підключенні до кожного абонента потрібно потрапити і перевірити, щоб у нього не було ніяких поломок, щоб не було у нього витоку газу. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «Я Миколаїв». Миколаївські рятувальники нанесли напис «Не паркуй машину біля пожежного гідранта» на 4 паркувальних майданчиках в центральному районі. Тим самим долучились до всеукраїнської акції. На парковці біля торговельного центру легковик стоїть на пожежному гідранті. Біля нього наносять напис «Не паркуй машину біля пожежного гідранта». Без доступу до пожежного гідранта води в пожежній машині вистачить на 10 хвилин. Рятувальники показують, як він працює. Олександр Трайчий, водій, чоловік, говорить, намагається взагалі уникати наїзду на колодязі. Взагалі стараюся, щоб на люк не наїжджати. Ну, взагалі, я намагаюся на колодязі не наїжджати, тому що на них взагалі ставати не рекомендується, адже кришка може лопнути і провалиться автомобіль, тоді дуже важко його дістати.
Не всюди вказано на них на колодязі. Саме конкретно написано, що там гідрант чи показчика нема. У центральному районі Миколаєва налічується 387 пожежних гідрантів. Більша частина з них знаходиться на проїжджих частинах, говорить начальниця дільниці центрального району водопровідної мережі Надія Ващенко. Уже неодноразово ми стикалися з тією проблемою, що стояли машини, і нам приходилося звертатись до поліції, так як водії не знаходяться на місці і залишають свої машини на декілька годин. І були такі випадки, що нам навіть поліція не могла нічим допомогти, машини стояли до вечора, і це зашкоджує тому, щоб ми оперативно виконували роботи по регулюванню і по допомозі пожежникам. Рятувальники користуються мобільним додатком, щоб оперативніше знайти, де знаходиться гідрант. Крім того, в кожній пожежній машині є спеціальні карти. Під час проведення занять або тактико-спеціальних наших навчань випадки такі були, але водії, так скажемо, вчасно знаходилися та могли відігнати свій автомобіль, щоб ми могли встановити автомобіль пожежний на гідрант. Справність гідрантів перевіряють регулярно. Технічний стан пожежних гідрантів у нас перевіряється два рази на рік. Це весною та осінню. Весною – спуском води, осінню – зовнішнім оглядом. При перевірці перевіряється стан як колодязя, так і стан самого пожежного гідранту. За облік несе відповідальність це головне управління. А за технічний стан у нас відповідає Миколаївводоканал. Олексій Кіріяк – власник магазину, на парковці якого розміщено гідрант. Чоловік говорить, додав би ще таблички з попередженням. Обов'язково. Ота людина, яка цього не розуміє, потрібно тут мати табличку, яка буде написана. Водій, якщо паркуєш машину, подивись, будь ласка, не мішай гідранту пожежної безпеки. Попереджувальні написи нанесли біля 4 пожежних гідрантів на паркувальних майданчиках у центральному районі. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Більше інформації буде о 13:30. На все добре!